Фаріха! Ця дівчина хвора? Що їй треба? Не роби нічого. Мені шкода, що я тобі розповіла. Фаріха! Фаріха, будь ласка! Годі вже. Не дивися більше так на мене. І краще тримай при собі свої дурні здогади. Як на мене, ти дивишся забагато фільмів. Не заперечуй. Ми обоє знаємо, що ти їх замкнула. Добре. Ти зачепила Фаріху заживе. Та не думаю, що Еміру це сподобається. Чого ти хочеш? Ти нікому не скажеш про Гюнже. Тебе це хвилює? Повір, твоя бідолашна подружка не така важлива пташка, щоб я про неї говорила. Не бійся. Фаріха не треба! Фаріха! Фаріха, прошу! Чого ти від мене хочеш? Навіщо це все? Ти це про що? Сама скажи! Скажи усе, що говорила поза очі! Не мали дурниць. У мене нема часу на тебе. Послухай! Я тебе слухаю! Дівчата, що ви робите? Чого ти до мене лізеш? Що там коїться? Скажи це перед усіма! Зараз! Дуже ти мені треба, ясно? Ханде, чого ти не вигадувала про нас за міром? Он воно що. Добре. Я нічого не вигадувала. Ви були тут минулої ночі. І, чесно кажучи, це не схоже на якусь там вигадку. Усі все знають. Ханде, навіщо ти? Стривай! А це креативно. Приємна зустріч у порожній аудиторії. Ми з дівчатами мізки зламали. Та не можемо збагнути. Може, ти нам усе краще поясниш? Як це було? Просто романтика чи щось гарячіше? Іди ти до лісу! Ні, дівчата, не робіть дурниць! Припиніся! Фаріха! Облиш! Прошу! Подивимося, що буде далі. Як ти будеш виправдовуватись? Зараз поб'ються. Це все ти! Ти усе зробила! Ні! Ханде! Кораю, стривай! Розберімося з її претензіями. Що я такого зробила? Кажи нарешті! Ти замкнула мене! Ну? Годі вже! Я не знаю, де минулої ночі був Емір, а ти досі ширяєш у мріях. Не лізь, кажу! Годі! Фаріха, годі! Годі, що ви робите? Ханде, навіщо це? Припиніть! Не чіпайте! Припиніть! Отримайся! Фаріха, годі! Не чіпайте! Що коїться, годі? Ти бачив, що вона зі мною зробила? Ви й далі захищатимете цю невжену! Просив мене пробачити! Фаріха, годі! Годі, годі! Фаріха, ти заплатиш за це, чуєш? Заплатиш! Глянь, хто нас там замкнув! Це все вона! Це все для того, щоб напаскудити мені! Фаріха! Скажи, Гюнже! Скажи! Гюнже, повтори, що ти мені розповіла! Так, Гюнже. Я чекаю. Кажи! Я думаю, в тебе є що розповісти про минулу ніч. Розкажи їм усе. Усе! Гюнже, скажи хоч щось! Повтори те, що сказала мені! Я нічого не знаю. Що? Та що ж це таке? Я не розумію. Фаріха! Друзі, закінчуємо. Ходімо звідси. Знову гукає Фаріха. Знову гукає Фаріха! Усе, припиняй! Гру закінчено! Кораю, ходімо! Ханде, тобі треба вмитися. Якісь скажені. Оце так справи. Це хтось зняв? Так, знайшлися добрі люди. Зачекай мене, будь ласка. Фаріха! Еміра, що ти їм сказав? Що саме? Що ж це ви робите? Ви у
аудиторії була якась гра, так? Це ще один такий привід твоїм друзям попліткувати. Ти тепер щасливий? На гребені успіху! Що ти таке верзеш? Отямся вже! Усі кажуть, що ти змусив мене літати. Здогадуєшся, про що вони? Феріха!